1817-й вісімнадцятий це рік, що його XVIII з королівським апломбом, непозбавленим зарозумілості, називав 22-м роком свого королювання, це рік слави пана Брюгєра де Серсума, всі перукарні, власники яких надіялись на моду на пудру та на повернення королівського птаха, були пофарбовані в блакитне і прикрашені геральдичними ліліями. То були наївні часи, коли граф Ленч, як титар, щонеділі сидів на лаві в церкві Сен-Жермен де пре в костюмі пера Франції, у своїй червоній стрічці, з своїм довгим носом і з величним профілем, властивим людині, яка вчинила геройство. Геройство, вчинене паном Ленчем, полягало ось у чому бувши мером Бордо. Він 12 березня 1814 року трохи зарано здав місто Герцогові Ангулемському, Звідти і його перство. У 1817 році мода ховала маленьких чотирьох і шестирічних хлопців під величезні капелюхи, звичиненої під сап'ян шкіри, досить подібні до ковпаків ескімосів. Французьку армію одягли за австрійським зразком у біле полки називались легіонами. Замість цифр їм дали імена департаментів. Наполеон жив на острові Святої Єлени. І, оскільки англійці не давали йому зеленого сукна, наказував перелицьовувати свої мундири у 1817 році. Пелігріні співав, мадмуазель Біготтіні танцювала, потьє царював, Одрі не існував ще, мадам Сакі заступала форіозо. У Франції стояли ще прусаки. Пан Делало був видатною фігурою. Законність починала вґрунтовуватись. Спершу відрубавши пленє карбонно. Та Толерону кисті рук, а потім стявши їм голови. Князь Талейран, Оберкамергер і аббат Луї, намічений на посаду міністра фінансів, перезирались, сміючись сміхом Авгурів. Оботя вони, 14 липня 1790 року, правили на Марсовому полі месу на честь федерації. Та Лейран правив її як єпископ, Луї як деякон. У 1817 році в бокових алеях, того ж таки Марсового поля, лежали під дощем і гнали в траві великі дерев'яні циліндри. Вони були пофарбовані колись у блакитний колір, і на них залишались ще сліди орлів і бджіл, з яких пооблізала позолота. То були колони, що два роки тому підтримували імператорську трибуну на травневому параді. Подекуди вони почорніли від бівуачних огнів австрійського війська, що стояло біля грока Ю. Дві чи три колони згоріли в тих огнях, і гріли величезні руки цісарських солдатів. Травневий парад відзначався тим. Що відбувався і в червні, і на Марсовому полі, в цьому 1817 році популярні були дві речі вольтерівські крісла і табакерки Шахт». Найостаннішу паризьку сенсацію становив злочин дотена, який кинув голову свого брата у басейн у квітковому ринку у морському міністерстві. Почали збирати відомості про нещасливий фрегат медузу, який мусив укрити славою Жеріко і ганьбою Шомаре. Полковник Сельв вирядився до Єгипта, щоб стати там сулейман пашею. Термський палац на вулиці Гарб правив за майстерню Бондаря. На помості восьмикутної башти в готелі Клюні. Можна було ще бачити маленьку дощану комору, де за часів Луї XVI була обсерваторія Месхіра, астронома військового флоту. Герцогиня, де Дюрас у своєму будуарі з блакитними меблями, читала трьом-чотирьом друзям невидану уріку, в Луврі зішкрібували літери Н. Аустерліцький міст було перейменовано на міст королівського саду, подвійна згадка, що водночас приховувала і Аустерліцький міст, і ботанічний сад. Луї XVIII, який, одзначаючи кінцем нігтя уступи в горації, дуже цікавився героями, що стають імператорами, і саботьєрами, що стають дофінами, непокоїли двоє. Наполеон і матьорен Брюно, Французька академія давала на премію тему Щастя, що його приносить учення. Пан Бельяр бував офіціально красномовним. Спостерігали, як у холодку під ним зароджується майбутній товариш прокурора Деброе, що мав стати мішенью сарказмів поля Луї Кур'є. Був Лже Шатобріан, який звався Маршанжі. Перед тим як мав з'явитись лже Маршанжі, що зватиметься Тарлен Кур, Клерт Альп і Малек Адель були шедеврами. Мадам Котен було проголошено першим письменником епохи Інститут викреслив із списка академіків Наполеона Бонапарта Королівський наказ. Відкривав Ангулемі морську школу, бо герцог Ангулемський був генерал адміралом, і місто Ангулем, очевидно, мусило мати всі прикмети морського порту, інакше постраждали б монархічні принципи. У раді міністрів обговорювали питання чи дозволити від'єдки з зображеннями канатоходців, які прикрашали афіші Франконії. І збирали навколо себе вуличних роззяв. Пан Паер, автор Агнеси, Добродій з квадратним обличчям і з бородавкою на щоці, диригував на маленьких інтимних концертах маркізи Де Сасней на вулиці ві Евек. Всі молоді дівчата співали сентавельського відлюдника Слова Едмонда Жеро Газета жовтий Карлик. Перетворилася на дзеркало, кафе Лемблен було за імператора, проти кафе Валуа, яке було за бурбонів, тільки наповінчали повінчали з однією сицилійською принцесою герцога Беррійського, що на нього з глибини мороку дивився вже Лувель. Рік тому умерла мадам десталь, лейбгвардійці освистували мадмуазель Марс. Великі газети стали зовсім маленькими, формат їх був звужений, зате свобода була широка. Конституціоналіст був конституціоналістичний, газета Мінерва називала Шатобріана Шатобрійоном це давало буржуазії привід сміятися з великого письменника в продажних газетах. Проститутки журналісти ображали вигнанців 1815 року. У Давіда не було вже таланту, в Арно розуму, в Карно чесності, Сульт не виграв жодної битви правда, і Наполеон не був уже генієм. Втім, відомо, що листи, послані поштою на адресу вигнанця, доходили до нього досить рідко. Бо поліція вважає за свій святий обов'язок перехопити їх, факт цей не новий ще декарт, живши у вигнанні, скаржився на нього отож, коли Давід в одній бельгійській газеті висловив незадоволення тим, що не одержує адресованих йому листів, це здалося смішним деяким роялістським листкам. І вони з цієї нагоди багато кепкували з вигнанця Сказати царевбивці чи вотанти казати вороги чи союзники, казати Наполеон чи «Буонапарте» розділяло людей більше, ніж прірва між ними всі розсудливі люди згоджувались на тому, що завдяки Луїві Сімнадцятому прозваному безсмертним автором Хартії, революційна доба закінчилась назавжди на майдані нового моста на п'єдесталі, що чекав статую Генріха IV, вирізблювали слово Радівівус тобто той, хто оживає. Вожді правої, бувши в серйозних обставинах, говорили Треба написати бако. Пани, Канюель, Омагоні та Шабделен дещо з ухвали брата короля накреслювали те, що згодом мало стати береговою змовою. Чорна шпилька конспірувала й собі Делавердрі бачився і змовлявся з Трогофом. Пан Декас. Розум певною мірою ліберальний домінував Шатобріан. В панталонах із штрипками, в туфлях, з шовковою пов'язкою на сивому волоссі, з повним припасом зоболікарських інструментів біля себе, втупивши очі в дзеркало, щоранку стояв перед своїм вікном, вулиця Сен-Домінік, номер 27 чистив свої чарівні зуби і диктував своєму секретареві, панові Пілоржу, варіанти. Монархія за Хартією Критика авторитетно давала перевагу лафонові перед тальмою. Пан Дефелец підписувався А. Пан Гофман підписувався з, Д'є Написав Терезу Обер. Розлуки між подружжями були скасовані. Ліцеї називались коледжами. Учні коледжів носили золоту лілію на комірі і пишалися цим, згадуючи про короля римського. Поліція королівського палацу доносила її королівській високості герцогині Беррійській про виставлений скрізь портрет пана герцога Орлеанського, який у своєму мундирі гусарського генерал-полковника виглядав гарнішим, ніж герцог Берійський. У мундирі генерал полковника драгунів. Серйозна незручність. Місто Париж своїм коштом золотило знову купол на домі інвалідів. Поважні люди питали себе Що в такому чи в такому випадку зробив би пан Тренкелах. Пан Клозель де Монталь у багатьох пунктах розходився із паном Клозелем де Кусерх, пан де Салаберрі. Був невдоволений. Актор Пікар, член академії, членом якої не міг зробитись актор Мольєр, ставив свої два філібери в Одеоні, де на фронтоні можна було ще прочитати Театр імператриці, дарма що літери були зірвані, стояли за або проти Кюньє де Монтарло. Фав'є був крамольником. Баву – був революціонером. Вільнодумець Палісіє видавав Вольтера під назвою Твори Вольтера, члена французької академії. Це приваблює покупців. казав цей наївний видавець. Загальною думкою було, що пан Шарль Луазон геній свого сторіччя. Йому починали дошкуляти заздрістю ознака слави, і про нього складено такий вірш. Навіть коли Луазон літає, почуваєш, що в нього є лапи. Кардинал Феш відмовився піти у відставку і ліонською єпархією правив пан Де Пен, архієпископ Амазійський через доповідну записку капітана, згодом генерала Дюфура, між Францією та Швейцарією розпочалась суперечка через данську долину, невідомий Сен Сімон. Будував свою величну мрію, В Академії наук був якийсь славетний фур'є, що його забуло потомство. А на якомусь горищі жив другий незрозумілий фур'є, якого пам'ятатиме майбутнє. Лорд Байрон починав іти вгору. В одній поемі Мільвуа його представлено Франції такими словами Один такий лорд Байрон. Давід Анжерський пробував надавати форму мармурові, Абат Карон у вузькому колі семінаристів у провулку Фаянтін висловлював похвальну думку про невідомого тоді священника Філісіте Робера, який пізніше став ламане, якась річ щодеміла і хлюпала в сені, мов собака, шмигала під стінами тюєльрійського палацу. Від королівського моста до моста Луї XV. То була машина, варта небагато чого. Своєрідна іграшка, мрія надто палкого винахідника, утопія, пароплав. Парижани байдуже дивилися на цю нікчемність Пан Девоблан, який реформував інститут за допомогою державного перевороту. Наказів та призначень видатний творець багатьох академіків ніяк не міг стати ним, хоч сам наробив їх чимало. Сен-жерменське передмістя і Марсан бажали бачити префектом поліції благочестивого пана Делаво, Трен і Рекам'є сперечалися в амфітеатрі медицинського факультету і сварилися один з одним кулаками. З приводу божественності Ісуса Христа. Кювє, одним оком поглядаючи на книгу буття, а другим на природу, намагався сподобатись побожній реакції, погоджуючи копалини з текстами святого письма і підлещуючись до Мойсея з допомогою мастодонтів, пан Франсуаде Шато, гідний похвали поклонник Пармантьє. Робив тисячу зусиль для того, щоб «пам де тер», тобто картопля, вимовлялося пармонтьєр і не мав жодного успіху. Абат Грегуар, колишній єпископ, колишній член конвенту, колишній сенатор, в роялістській полеміці зійшов на становище підлого Грегуара, цей щойно вжитий нами вираз. Зійти на становище був викритий паном Роєкояром як неологізм. Під третьою аркою Ієнського моста Білістю своєю вирізнявся новий камінь, яким два роки тому заткнули дірку, зроблено блюхером для міни, що мала висадити міст у повітря. Юстиція притягла до суду чоловіка. Який, побачивши, як граф Дартуа входить у собор Паризької богоматері, голосно сказав Чорт візьми, шкодую я за тим часом, коли бачив, як Наполеон під руку тальмою увіходили на народний бал. Бунтарська фраза Шість місяців тюрми. Зрадники розперезалися. Люди, що напередодні бою переходили до ворога. Не ховалися з одержаною за це нагородою і безсоромно, з цинізмом багатства та почестей показувалися усім Дезертири лінії та ватерло, діставши плату за свої мерзенства і розстебнувши на собі всі гудзики, оголяли свою відданість монархові, забуваючи про напис на стінах англійських громадських убиральнях Please, adjust your dress» Before living. Ось загалом те, що залишилося на поверхні пам'яті від 1817 року, тепер уже забутого. Історія зневажає майже всі подробиці і не може робити інакше її захопила б безконечність. А втім, ці деталі помилково названі маловажними В історії людства нема маловажних фактів. Як у рослини нема маловажних листків, корисні. Образ сторіччя складається з фізіономії окремих років. У цьому 1817 році четверо молодих парижан утнули дотепний жарт. Другий. Два квартети Парижаниці були родом один з Тулузи, другий з Ліможа, третій з Кагора і четвертий з Монтобана. Але вони були студенти, а сказати студент однаково, що сказати парижанин. Учитись у Парижі значить родитись в Парижі. То не були якісь особливі молоді люди. Такі обличчя бачили всі чотири зразки першого ліпшого ні добрі, ні погані, ні вчені, ні неуки, ні генії, ні тупиці, гарні тим чарівним квітнем, що зветься двадцять років. То були чотири оскари, бо в той час Артури ще не існували. Куріть йому арабські аромати, говорив Романс, Оскар наближається, і я бачитиму його. Виходили з Осіана, елегантним уважалось скандинавське і каледонійське, чистий англійський жанр став брати гору тільки пізніше, і перший з Артурів Веллінгтон, тільки-но виграв битву Приватерло. Ці оскари звались Один Фелікс Толомієс з Толуси, другий з Кагора, третій Фамейль з Ліможа, і останній Блашвель з Монтобана. У кожного природно була своя коханка, Блашель кохав фаворіту, Лістольє обожнював Далію, яка за псевдонім собі вибрала назву квітки. Фамель поклонявся, мов ідолу Зефіні, скорочене Жозефіна, а Толомієс мав Фантіну, прозвану білявою, бо в неї було гарне волосся золотавого кольору сонця. Фаворіта, Далія, Зефіна і Фантіна були чотири чарівні дівчини, напахчені та променисті, досі ще трохи ремісниці. Які не зовсім розлучилися з голкою, заклопотані любов'ю, вони мали проте на обличчі рештки ясності, що їх дає робота, а в душі той цвіт чесності, який у жінки переживає її перше падіння. Одну з чотирьох звали Юною, бо вона була наймолодша, а одну старою. Бо вона була старша віком, стара мала 23 роки. Щоб нічим не таїтися, скажемо, що три перші були досвідчені легковажні і більше захоплювалися шумом життя, ніж Фантіна, яка переживала свою першу ілюзію. Ні Далія, ні Зефіна, а надто фаворіта не могли сказати цього про себе. Їхній ледве розпочатий роман налічував не один уже епізод, і коханець, що в першому розділі звався Адольфом, показувався як Альфонс у другому, і як Гюстав у третьому Бідність і кокетство два фатальні радники. Одна бурчить, друге лестить. Гарні дівчата з народу мають обох їх. І обоє вони шепчуть їм на вухо кожне свого боку. Ці погано стережані душі слухають їх звідси їхні падіння, і камені, якими кидають у них, їм дорікають блиском усього того, що немає плям і неприступне. Але що було б із юнгфрау, якби вона голодувала? Фаворіта бувала в Ангелії, і тому Зефіна з Далією були її поклонницями. Вона з дуже молодих літ жила самостійно. Батько її, старий учитель математики, грубий і хвалько, ніколи не був одружений і, незважаючи на свій вік, бігав по приватних лекціях. Замолоду цей учитель побачив. Як одна покоївка зачепилась сукнею за грати на каміні, внаслідок цього з'явилася фаворіта. Час від часу вона зустрічала свого батька, і той вітався з нею. Одного ранку до неї ввійшла святобожна на вигляд стара жінка, і спитала Ви не знаєте мене, мадмуазель? — Ні. Я Твоя мати. Потім стара відчинила буфет, поїла, попила, звеліла привести свій матрац і оселилася в неї. Ця буркотлива і святобожна мати ніколи не говорила з фаворитою, цілими годинами не вимовляла і слова, снідала, обідала та вечеряла за чотирьох і мала салон унизу в швейцера. Да лихословила про свою дочку. Далію, до лістольє, до інших, до неробства, спонукали її занадто гарні рожеві нігті. Як змушувати працювати такі нігті? Хто хоче здаватися чеснотливим, не повинен жаліти свої руки? Щодо Зефіни, то вона підкорила собі Фамеля. Своєю задирливою і ласкавою манерою казати Уй, месію, так, пане. Молоді люди були товариші, молоді дівчата приятельки, такі любощі завжди підшиті такою дружбою. Розважливий і філософ це дві різні речі і, зробивши відповідні застереження про ці маленькі незаконні подружжя. Ми скажемо, що Фаворіта Зефіна і Далія були дівчата філософи, а Фантіна розважлива дівчина. Розважлива? запитають нас. Атоломієс, Соломон відповів би, що кохання становить частину розважливості. Ми обмежимося тим, що скажемо любов Фантіни була її першим коханням. Коханням єдиним вірною любов'ю. Їй єдині з чотирьох, ти говорив лише один. Фантіна була однією з тих істот, що розквітають, сказати б у надрах народу, вийшовши з найбездонніших глибин соціального мороку, вона мала на своєму чолі печать анонімного та невідомого. Народилася вона в Монтрейолі на морі. Хто були її батьки? Хто може сказати це? Ні батька, ні матері її ніхто не знав. Звалась вона Фантіна. Чому Фантіна? А іншого її імені ніколи не знали. Під час її народження існувала ще директорія Не було прізвищ. Не мала прізвища, і вона, не хрестили дітей, і церква сюди не втручалася, назвали її так, як припало до вподоби першому, хто зустрів її зовсім маленькою, коли вона боса бігала по вулиці. Ім'я своє вона прийняла так само, як приймала воду, що падала з хмар на її чоло, коли падав дощ. Назвали її маленькою Фантіною більше ніхто нічого не знав про неї це створіння людське так і ввійшло в життя Десяти років Фантіна покинула місто І поступила на службу до околишніх фермерів. П'ятнадцяти років вона приїхала в Париж шукати долі. Фантіна була гарна. І залишалася чистою так довго, як могла. Це була гарненька блондинка з прекрасними зубами. Вона мала перла та золото, як посах, але її золото було в неї на голові, а перлини в її роті. Вона працювала, щоб жити. Потім знов таки щоб жити, бо зазнає голод і серце. Вона покохала. Покохала вона Толомієса. Для нього кохання було забавою, для неї життям. Вулиці латинського кварталу, де, як у мурашнику, кишить життя студентів і гризеток, бачили початок цього кохання. В лабіринті горба Пантеона. Де зав'язується та розв'язується стільки пригод, Фантіна довгий час уникала Толомієса, але уникала таким способом, що постійно зустрічала його. Буває таке уникання, що схоже на шукання, коротко кажучи, мала місце еклога Блашвель, лістольє і Фамейль Складали гурток, на чолі якого стояв Толомієс. Він був найрозумніший. Толомієс був старовинний тип вічного студента. Він був багатий, мав чотири тисячі франків на рік, це був блискучий скандал на горі святої Женев'єри. Толомієс був тридцятирічний гуляка, який погано зберігся. Він був увесь у зморшках, без зубів, і мав пліш, про яку, не журячись, казав Плішина в тридцять, коліно в сорок років. Шлунок його травив помірно, і одне око сльозилося. Але в міру того, як згасала його молодість, Толомієс розпалював свою веселість, свої зуби він замінив жартівливими витівками. Волосся веселістю, здоров'я іронією, а сльоза в його око завжди сміялося. Він був потріпаний, але весь у квітах. Його молодість, дуже передчасно пакуючи свій багаж, відступала у повному порядку, сміялася, і в ньому бачили самий вогонь. Він написав п'єсу. Яку не прийняли в театр Водевіль? Скрізь він писав вірші до того ж, він велично сумнівався в усьому, що слабким здається великою силою. Отож він головував, бо був іронічний і лисий. iron по англійському значить «залізо» Чи не звідси походить слово іронія? Одного дня Толомієс, відвівши вбік трьох інших, зробив жест Оракула і промовив Незабаром буде рік, як Фантіна, Далія, Зефіна і Фаворіта просять нас зробити їм якийсь сюрприз. Ми врочисто обіцяли їм його. Вони раз у раз говорять про це нам і особливо мені. Як у Неаполі старі жінки кричать святому януарю. Жовте обличчя покажи нам своє чудо, так і наші красуні безперестанку кажуть мені Коли ж нарешті розродишся ти від свого сюрпризу, Толомієс, водночас пишуть нам і наші батьки, пиляють з обох боків. Момент, здається, мені настав побалакаймо. Тут Толомієс стишив голос, і таємниче виклав їм щось таке веселе. Що всі чотири роти враз захоплено розраготалися, а Блашвель скрикнув Оце так ідея. Побачивши повний тютюнового диму ресторанчик, вони ввійшли туди, і кінець їхньої наради загубився в темряві. Наслідком цієї темряви була блискуча загородня прогулянка, яка відбулася найближчої неділі. І на яку четверо молодих людей запросили чотирьох молодих дівчат.